У Харківській області можуть виникнути проблеми з життєзабезпеченням та фінансуванням комунальних установ через несвоєчасне проведення сесії обласної ради. Крім того, через розбіжності у політичних поглядах депутати не знаходять згоди для вирішення питань, важливих для пересічних мешканців області. Подробиці в сюжеті. З початку каденції 8-го скликання харківські обласні депутати збиралися на планові засідання лічені рази. Востаннє, якщо не враховувати позачергову сесію, присвячену винятково звільненню та призначенню голови облради, пленарне засідання відбувалось на початку червня. У такому режимі ефективно вирішувати ключові питання життєдіяльності регіону неможливо, говорять самі депутати. Традиційно те, що це відбувається раз в 3 місяці, навряд ли ця традиція правильна. Я считаю, что действительно чаще нужно проводить сессии. И тот круг вопросов, который накапливается потом на каждую очередную сессию, получается так, что качество принятия решений потом, когда это более 100 вопросов, к сожалению, это качество как подготовки этих решений, так и анализа депутатами для формирования своей позиции, поддерживать или не поддерживать, конечно же, страдает. Як часто збиратися депутатам, вирішує керівництво облради. Останнім часом це відбувається із перервою у 3 місяці. Проте через гучний корупційний скандал за участю саме голови Харківської облради у серпні чергового пленарного засідання не відбулось. Натомість депутатам довелося збиратися на позачергову сесію, аби звільнити з посади голови облради Артура Товмасяна, який став фігурантом кримінального провадження і отримав підозру у вимаганні хабара в 1 мільйон гривень. Тож 19 серпня депутати відправили Товмасяна у відставку. Коли тепер відбуватиметься чергова сесія, невідомо, хоча за попередніми даними її мали провести саме у серпні для вирішення важливих питань життєзабезпечення регіону. Ті вопроси, які неотложні. Є ж вопроси як кадрові, так і фінансові, є орієнційні. Дійсно, по тим сферам підготовки це найостріше, да, це підготовка топительного сезону, яку потрібно ежемесячно все-таки постоянно готовиться и действительно требует очень большого комплекса вопросов решения только через областную сессию. Наслідки від такого зволікання у роботі обласних депутатів можуть бути невтішними і відбитися на пересічних мешканцях області. Конечно же, негативно сказывается то, что в августе не было у нас рабочей сессии. То есть с точки зрения, опять же, сроков принятия управленческих решений. Эти последствия не на поверхности, эти последствия потом будут проявляться спустя несколько месяцев, когда скажут, а мы не успели на несколько недель. А почему? Потому что финансирование пришло на несколько недель позже. А почему оно пришло на несколько недель позже? Только потому, что позже были приняты управленческие решения, которые исключительно компетенция областного совета. Крім графіку проведення сесії Харківської обласної ради, питання виникають і стосовно складу та прозорості роботи депутатських комісій. Принцип їх формування незрозумілий, адже до комісії, зокрема з питань охорони здоров'я, чомусь не включили окремих депутатів з вагомим професійним досвідом в медицині. Ольга Шевченко, Вечірні новини. Далі про ефективність роботи Харківської обласної ради говоримо з експертом, політолог Ігор Поліщук. Наразі з нами на зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю вас. Ми знаємо, що свого часу ви працювали в облдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, чи нормальна це практика, коли сесія обласної ради проходить один раз на 3 місяці? Ну, не зовсім це нормальна практика. Ви розумієте, тут в чому нюанс. Якщо ситуація в регіоні більш-менш стабільна, більш-менш нормальна, тобто є такий сталий розвиток і так далі, то, в принципі, можна збиратися і раз на 2 місяці, скажімо. Але коли є якісь ускладнення, є погіршення ситуації в економіці, там, скажімо, в промисловості, в соціальній сфері, коли є багато поточних завдань, то, звичайно, обласна рада, ну, збирається частіше, набагато частіше. Я вам скажу, що, в принципі, ну, більш-менш нормальна практика – це раз на місяць збиратися. Тому, коли от є такі великі часові прогалини, то виникає питання взагалі про дієздатність та системність роботи обласної ради. А це важливий орган. Ми ж сьогодні з вами розуміємо, що ми знаходимося на такому перехідному етапі розвитку, коли триває процес децентралізації, і
от регіональні органи місцевого самоврядування, а саме до таких і належить обласна рада, вони набувають додаткового значення, додаткових повноважень. І, по суті справи, від них залежить левова частина тих функцій, які знаходяться в компетенції щодо врегулювання багатьох соціально-економічних, політичних, там, культурних питань і так далі, які стосуються безпосередньо Харківщини. Тому в мене теж виникає питання, наскільки ця пауза, такі тривалі паузи, вони є виправданими. Тому що ми багато кажемо там про обласну державну адміністрацію, її не дуже таку ефективну роботу. Але це ж на сьогодні це вертикаль президента. Він от вибудував знову таку доволі струнку вертикаль в системному відношенні. Але мені здається, просто ця вертикаль не спрацьовує, тому що немає відповідного кадрового забезпечення. І от, бачите, ми столкнулися з ситуацією, коли є неузгодженість і в регіональному органі представницької влади, ну, самоврядування, обласній раді, і з іншого боку недопрацьовує вертикаль, яку представляє обласна державна адміністрація. От у нас до сих пір немає губернатора, ну, призначеного. І от врешті-решт Харківщина як регіон, як доволі такий великий і стратегічно важливий регіон, вона потерпає від цього. Дякую вам, пане Ігорю, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру та відповіли на наші питання. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Ігор Поліщук.